17 березня у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» відділом освіти райдержадміністрації спільно з Радехівською районною школою мистецтв у незвичайний спосіб було проведено семінар художньо-естетичного циклу для вчителів шкіл Радехівського району. Серед гостей також були працівники Центральної районної бібліотеки. А чому в незвичайний спосіб було проведено семінар, знає Михайло Темрук. Сьогодні в залі телестудії «Радехів», в кіноконцертному залі відбувся семінар, такий незвичайний семінар, я можу сказати, що навіть надзвичайний. Ось, це був семінар для вчителів естетичних дисциплін. Доторкнутися до прекрасного, до високого світу мистецтва. Саме так учасникам семінару було запропоновано прослухати кантату «Симфонію Кавказ» Станіслава Людкевича для мішаного хору та симфонічного оркестру на тексти поеми «Кавказ» Тараса Шевченка у виконанні хору і оркестру Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької під диригуванням заслуженого артиста України Мирослава Йосиповича. Поєднання симфонічного оркестру, хору та вдало підібраного відеоматеріалу, у якому відображено усі трагічні сторінки історії українського народу, сторінки становлення української державності, створювали атмосферу співучасті. Симфонія стривожила душу кожної особистості, напевно. Музика, симфонічний оркестр звучить вокальна музика, воно якось стривожує душу, борітися, поборити. На фоні бачимо спочатку гори, сповиті хмарами, стривоженість таку, і музика відображає цю стривоженість, і сама картина, яку бачимо на екрані. Звуки симфонічного оркестру, високі ноти якого пронизували тіло, пророчі Шевченкові слова ніби стали зримими. Мрії неситого виорати на дні моря поле, актуальні й сьогодні, так само як і прагнення гідно і вільно жити на своїй землі. Авторам задуму геніально вдалося поєднати музику, слово та видимі форми, які дають нам зрозуміти, що без змін у нашій свідомості ми не тільки станемо кращими, а й просто не виживемо. Значить, люди дуже задоволені. Розумієте, цей Кавказ просто в декого і викликав сльози, і розумієте, ну просто люди були схвильовані. У другій частині семінару викладачі Радехівської районної школи мистецтв презентували нову літературно-мистецьку композицію, приурочену 200-літтю від дня народження автора державного гімну Михайла Вербицького. Про життєвий та творчий шлях священника, геніального композитора, поета, громадського діяча розповіла присутнім заступник директора школи Світлана Єрмілова. Звичайно, що семінар відрізняється від таких звичайних буденних семінарів, тому що доповнили цей семінар виступи вчителів школи мистецтв. Це був хор вчителів просвіта, який своїм виступом про композитора Вербицького доповнив сам семінар і наштовхнув всіх нас, вчителів, на якусь таку патріотичну лінію. Малознані твори Михайла Вербицького того дня прозвучали у виконанні Народного вчительського хору «Просвіта» районної школи мистецтв під керівництвом Людмили Сухар. Враження від семінару
я донесу до своїх вихованців, звичайно, і, напевно, кожен з вчителів, який відвідав цей семінар, донесе до своїх вихованців також. І як приклад такого заходу, який відбувся на честь Вербицького і на честь Тараса Григоровича Шевченка, такі виступи відбудуться і в кожному навчальному закладі. До 201-ї річниці Тараса Григоровича Шевченка такі виступи вже, напевно, відбулися у школах. І, можливо, хтось з вчителів музики чи педагогів-організаторів, упустивши виступ до великого композитора Вербицького, але взявши за зразок виступ, який відбувся сьогодні на семінарі, всі вчителі принесуть це своїм вихованцям. Люди вдячні, задоволені. Я думаю, що такі семінари, практикуми ми будемо проводити частіше тепер. Ось самі люди до цього попросили і запропонували, щоб частіше проводити такі семінари, практикуми. Я дякую Любі Володимирівні Безпаленко, яка зорганізувала цей семінар. Ось, а також Василь Познанський, це є голова методоб'єднання вчителів музики. Щиро дякую. Від імені відділу освіти хочу подякувати директору школи мистецтв Сухарю Юрію Михайловичу, керівнику хору Сухар Людмилі Іванівні за такий прекрасно підготовлений хор, і подякувати учасникам даного семінару за участь у семінарі і висловити ще раз таке щире бажання надальше працювати їм в такому дусі.